4 тисячі херсонців жахом чекають початку зими. Вони мешкають у будинках, зведених за болгарським проєктом. Там труби обігріву вмонтовані у стіни, і більшість систем вже вийшла з ладу. Влада Херсона пропонує людям перейти на автономне опалення. Чиновники навіть готові порушити закон про заборону індивідуального обігріву у окремих квартирах багатоповерхівок. Херсонці мерзнуть, але не квапляться. Одні пристосували зовнішні радіатори до труб всередині стін, а іншим автономне опалення не по кишені. Вирішити проблему комплексно, як того вимагають тепловики, влада не в змозі. Приміром, встановлення котельні на даху бюджетним коштом заборонено, адже квартири приватизовані. Стіни не гріють. Понад 4 тисячі херсонців із жахом чекають на 35-ту зиму їхніх інноваційних будинків. За так званою болгарською схемою радіатори опалення вмуровані у зовнішні стіни. За десятиліття експлуатації більшість труб вийшла з ладу. Тепер у квартирах холодно. Діти перчатки одягали, уроки робили, коли маленькі були. Зимою в этом самом в залі стояк повністю відказав. Ходила, писала заявление, сказали, меняйте стояк, там что-то засорилось. А что я могу поменять весь стояк? Родина пенсіонерів Шурупових врізала чавуні радіатори в труби у стінах. Кажуть, від холодів трохи рятує, але обходиться дорого. Платимо сумасшедші гроші. Ну гріють, ну як гріють? Воно два пухових платка, одні на ноги, один на плечі. Та й сижу в кріслі. Міська влада радить людям перейти на автономне опалення. Попри те, що закон забороняє встановлювати його в окремих квартирах. Однак за останні 3 роки систему поміняли лише в 100 помешканнях. Більшість жителів болгарських будинків – пенсіонери, які не мають 30 тисяч гривень на власне опалення. Ветеран Збройних сил Віталій Складчиков гроші вже зібрав, але справа зависла через оформлення. Я розраховував на одну неділю, а займаюся цим вже рік. Інженери Херсонської ТЕЦ та Херсонтеплоенерго ініціативу влади критикують. Бо після переобладнання опалення батареї у стінах залишаться, а люди за обігрів не платитимуть. Підприємства несуть збитки і через перевитрати гарячої води, яку закачують у мережу з розрахунку на цілий будинок. Крім того, система може вийти з ладу. Якщо, як ви говорите, одні перейдуть, а інші не перейдуть, це приведе до розбалансування системи отоплення вдома і к її малоефективній роботі. Где-то горячо, где-то холодно, потому что где-то будет больше нагрузка, где-то меньше нагрузка. Тепловики пропонують переобладнати системи опалення одночасно у всіх квартирах. Влада розглядала варіант встановлення локальної котельні на даху. Однак витрачати бюджетні гроші на роботи в приватизованому житлі не має права. Ну, треба по всьому дому розвести розводку. Перший момент – треба заказати проєкт, оплатити цей проєкт, зробити общу систему. І собственники повинні за свої гроші встановити прибори отоплення, обогрівателі. Люди такий варіант теж не підтримують, бо це обійдеться значно дорожче, ніж автономні котли. Тож запасаються на зиму теплим одягом та ковдрами. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти, АСТВ.